Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Кохан Володимир. Автор і ведучий проєкту «Хащі». Що таке «Хащі»? «Хащі» — це, напевно, взагалі термін, який... Взагалі про наш проєкт, що таке? Проєкт «Хащі»? Ні-ні, що таке слово «Хащі»? Це то, що, напевно, в чому зараз перебуває більшість українського села. В принципі, це село, в якому ми зараз стоїмо. Це зарощі, це зруйновані будинки, це забута культура, це стерта свідомість, самосвідомість українців. Ми це загальним терміном так «хащі» називали. І ми це в своїх відосах це і показуємо. А які синоніми слова «хаща» ви можете сказати? Буква «Є», а потім псевдо Коломойського. Я зрозумію. А чому проект іменно «хаща»? Чому назвали, крім... Ми з хлопцями ж багато років отак лазили завжди. Куди йдемо? Що, пацани, поїхали в якісь чергові «Є»? Поїхали в чергові «хащі» інколи. І вони ці два слова, я потім подумав, думка якраз була написати, що я до цього вів ще якийсь історичний, блог письмовий, там щось писав про свої дослідження, там, по УПА, тематиці, національних визвольних змагань по Поділлі, і воно в мене давним-давно називалось «Хащі Поділля». Я потім думаю, так і ютуб-канал назвує «Хащі Поділля», а потім думаю, це дуже вузько буде, тому що наша діяльність все ж таки буде розповсюджуватися на всю Україну, і, можливо, в майбутньому, як ми хочемо, поза Україною, інші країни. І назвати його «Хащі Поділля» – це буде дуже вузько. Тому подумав «Хащі», але потім таки почав думати, а може все ж таки «Є». Але потім думаю, ні, «Є». Ми точно відсіємо частину аудиторії, якихось дітей, принаймні, хтось каже, а ти дивишся, «Є», там, «Беня». Точно не гарно. «Хащі» – звучно, красиво. Володимир, хвилююче таке питання, як ти особисто відносишся до смерті? Філософський. От якраз є філософський світогляд. Чи готовий ти своїм світоглядом відносно смерті поділитися? Та навряд чи. Я взагалі людина така, яка все життя нічому не переконаний. Мені взагалі не подобаються люди. Не подобаються, мене дивують люди. Певною мірою захоплюються, а потім не подобаються так само. Які кажуть, я ні про що не шкодую, що я зробив в житті. Я в цьому впевнений, правий і переконаний. У мене постійно ці всередині конфлікти, я сьогодні можу в чомусь бути переконаний, завтра думаю, я ніколи нічому не переконаний. У мене постійно сумніви абсолютно в цьому буті. Я інколи зараз сумніваюся, що я зараз стою тут і даю це інтерв'ю чи ні. Тому... Все-таки ключове питання, чи боїшся ти смерті? Та ми всі боїмося смерті. Ні, ти про себе кажи, ти боїшся смерті? Так, да. Я цитую тут Грицька, Чубая, напевно, найбільше ми боїмося свого власного небуття. Інколи навіть вночі прокидаюся. Тут який стан? Інколи ти думаєш, та пофіг, воно там все пішло і що. Але в мене бувало, особливо зараз з віком з'являється, от кілька разів вночі бувало прокидаюся від такого відчуття. Блін, у мене ж просто не стане. І там реально якась аж паніка холодно стає. От просто для чого це все? Для чого це все? Я їм щось пив, щось метушую, щось вирішую, з ким щось доказую, знаходжу якісь питання, відповіді. Просто шматок м'яса, який не стане. Насправді я більше агностик, якщо не атеїст. Але я не вірю, напевно, позаземне життя. Здається, що після нашої смерті буде те саме, що до нашого народження. І ця темнота і пустота мене лякає якраз за того, що я не буду хоча б не те, що активним учасником якихось певних подій, а навіть свідком їх не буду. Візьмемо за аксіому, все-таки ти вже помер. Що ти залишиш після себе? Та вже, напевно, ці відео, що ми зробили, це залишимо раз. А так, звичайно, я вже посадив дерева в житті, це банально. А не знаю, спомин. Напевно, що кожна людина найкраща, яка ж людина живе, поки спомин є про неї на цій землі. Якщо мене ще згадають 50 років після моєї смерті, це буде, напевно, класно, але... Це, напевно, не такий настрій зараз про це говорити. Якщо ти все-таки помреш, варіанти, щоб тебе закопали в землю, як хробачки з'їли, спалили, чи якісь альтернативні варіанти, які побажання? Дерево, щоб з мене зробили. Абсолютно. У нас в Україні зараз немає ще цієї технології. У нас в Скандинавії поширюється. Це коли тіло людини, я не знаю там повністю процес виробництва, але умовно це вважає, що її перемелюють на якусь м'ясорубку, цей фарш, гімна, м'ясо, кісток роблять, таку капсулу поміщують, розміщують з якимось ґрунтом. Це там, компост. Це такий типу компост роблять з тебе. І я наприклад, би поважав, мені подобається дерево дуб, наприклад, або клен мені душно. Напевно, навіть краще клен, щоб з мене сік пили потім. І щоб в мене садили це кленове і посадили. І замість цих кончених цвинтарів, які займають, мають там тисячі сотні гектарів на чоловіки, стояв просто ліс. І максимум на цьому дереві, цьому кленові, і клен ж може рости 300-200 років, це для пам'ять про мене, і де давати сік людям. І там може бути маленький QR-код,
ти заходиш телефоном на цей QR-код і там покажеш, а цей чувак знімав такі відоси, ходив там хащами, єбінями, ще щось робив, типу, от. От він такий, я думаю, це найкраще буде. А цих охрестів точно не хочуть, спалення це, щоб я смердів, коли мені це взагалі не подобається. Вірша, тобі дам оригінал. Я розумію, що це стара традиція спалення, вона мені моментами подобається, вона якась така романтизована, ну, блін, я просто колись чув запахи після пожежі, як людина горить, згоріл труп. Це настільки гидко, і мені, і я в Києві це нещодавно гуляв на байковому кладовищі біля крематорія, там, ну, супер гидкі відчуття. Вже краще бути закопаним, якщо у нас в Україні на той час не буде альтернативи. Сьогодні я помру, я розумію, що в Україні зробити цей компост, за мене навіть законодавство, напевно, не дозволять. Тому краще закопайте мене, ніж спаліть. Володимир, що таке хоспісна допомога, ви знаєте? Так. А що таке, можете розшифрувати? Хоспісна допомога людям, котрі, в котрих вже визначено і всі розуміють, що у них летальний кінець, от, тобто вони доживають останні дні, це більш психологічна допомога, щоб підтримати цих людей і психологічно їх довести, цю якби останню путь провести, але при цьому, що вони живі. Це, по суті, похорон живих людей, ну, я назвав. І наостанок ваше побажання живим людям. Саморозуміння, в першу чергу. Зрозуміти самого себе. Якщо ми зрозуміємо саме себе, ми почнемо розуміти оточуючих людей. У світі запанує гармонія і більше добра. Я вам дякую. Дякую за питання. Цікаво, реально неординарно.